Гострення ситуації в Ізраїлі. Будемо розбиратися із Валентином Бадраком, нашим першим гостем, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, мій колега, ведучий Апостроф ТВ. Пане Валентине, радий вас бачити, вітаю. Вітаю, як завжди, радий приєднатися до команди Апострофа. На вашу думку, передусім, війна в Ізраїлі, чи здатна вона відволікти увагу від подій на нашій території, чи зможе Кремль використати її у своїх цілях для того, щоб зменшити підтримку нашої держави з боку західних країн? Ну, звісно, певною мірою це може відбутися, така ситуація. Але, мені здається, хоча Ізраїль продемонстрував такий дуже важкий провал розвідки своєї, да, і все рівно ЦАХАЛ залишається однією з могутніх армій світу, і залежатиме ситуація від того, наскільки швидко Ізраїль зможе впоратися із тим, щоб надати військову відповідь. Я думаю, що це буде досить швидко, і той факт, що вже там сьогодні, і от зараз ви демонстрували кадри з ліквідації одного, ну, ймовірної ліквідації одного з лідерів Хамасу, це удар авіації, і Ізраїль зараз має усі ресурси, усі можливості для того, щоб дійсно здійснити швидку, потужну відповідь цій, будемо казати так, навіть не стільки армії, скільки таким ось парамілітарним структурам, які, ну, не можуть навіть виглядати такою армією. Хоча багато хто каже, що в цьому їх і певна сила, тому що вони використовують дуже дешеві засоби і доставки. Да, там вони залетіли на парапланах, заїхали на мотоциклах, використовували некоштовну техніку, і, власне кажучи, і самі вони можуть розчинятися серед населення швидко і можуть дуже ретельно ховатися, да, маскуватися. Але, зрештою, мені здається, що Ізраїль своєї мети досягне, і це буде не дуже тривала кампанія. І хоча вже американці відреагували і готують певні акти для допомоги Ізраїлю, мені здається, що ізраїльська армія має усі необхідні технологічні речі. Можливо, там буде якась підтримка якимись високотехнологічними елементами. Ну, зокрема, там була розмова про боєприпаси для засобів протиракетної оборони. Проте, до речі, ті ракети так само у них більше кустарної роботи. Але, ну, зрештою, ми бачимо, що Хамас підготувався дуже добре і замаскував дуже добре. Тож, ми розраховуємо на те, що, незважаючи на певну таку зараз увагу всього світу і передусім країн-партнерів України до війни в Ізраїлі, я думаю, що такого стратегічного розбалансування системи допомоги не відбудеться. І, можливо, навіть більше, можливо, навіть оці паралелі між українською та ізраїльською війною, можливо, ці паралелі і стимулюватимуть партнерів прискорити певні поставки. Тому що, ну, зрозуміло, що Росія, тінь Росії, тінь Ірану стоїть за цими подіями. І я навіть більше скажу, я не виключаю, що це навіть готувався подарунок на день народження диктатора Путіна. І події відбулися саме 7 жовтня. І, звісно ж, кампанія інформаційна розгорнулася дуже швидко, але, зрештою, фахівцям зрозуміло, звідки вітер і що з цим робити. Тому я гадаю, що буде, навпаки, посилена загальна система світової безпеки і, власне кажучи, гуртування оцих лиходіїв. Я маю на увазі Росії, Ірану і Північної Кореї, можливо, під прихованим патронуванням Китаю, все це все більше турбує
Захід, і зрештою вони розуміють, що ніхто, окрім України, не зможе зараз або найближчим часом це питання приборкати. Тому можуть відбутися поставки, певних озброєнь, на які ми очікуємо, поставки Україні. До речі, тут дещо збігається ще з документом про стратегію розвитку України, який днями видав Державний департамент Сполучених Штатів. Хочу нагадати, незважаючи на те, що там дуже багато присвячено рекомендаціям і тому, як Україна має посилити боротьбу з корупцією всередині держави і обладнати, тобто зробити судову владу такою, привести її до норм, до західних стандартів. Разом з тим, там відбулася дуже важлива зміна. А саме в цьому документі, це офіційний документ, в якому вперше в Сполучених Штатах було слово «перемога», що вони хочуть досягти перемоги, забезпечити перемогу України. Тому, звичайно, вони можуть по-іншому інтерпретувати зміст слова «перемога», але мені щось підказує, що там починаються певні зміни. І якщо б вдалося досягти консенсусу з республіканцями, і ми побачимо це на схваленні або не схваленні оцих документів про допомогу, що спочатку просив Байден 24 мільярди для України, зараз вже йдеться про 100 мільярдів. Я розумію, що йдеться в тому числі про не тільки про військово-технічну допомогу, а і про загальну допомогу, тому що величезна кількість мільярдів якраз йшла на загальну допомогу Україні. Тому мені здається, що тут Сполучені Штати, а за ними і європейські країни НАТО будуть послідовними і не припинять інвестицію в Україну, тому що вони розуміють, що це напряму пов'язано з їх послабленням усього блоку НАТО і всього західного світу. Пане Валентине, повертаючись до наступу з боку сектору Гази, який стався напередодні, більшість ЗМІ світових, вони вже охрестили цей наступ грандіозним провалом армії спецслужб Ізраїлю, про що ви теж згадували. Вони виявились, власне, не готовими до подібного розвитку подій. Чи є це, як ви вважаєте, деградацією Цахалу, чи радше якимсь ситуативним недоопрацюванням? Я думаю, що будь-яка система, будь-яка армія і, зокрема, її розвідка переживають різні етапи свого життя. І мені здається, що тут йдеться про ситуативний провал, пов'язаний з тим, що послаблена була увага. І зараз ми дуже багато останніми місяцями, особливо коли були оцінки українського наступу, то ми бачили, що багато країн зосередилося власне на переозброєнні. І Ізраїль тут багато чого демонстрував і зосередився власне якраз на переозброєння своєї армії. І це такий етап певної вразливості, коли увага на повсякденні речі дещо зменшується і збільшується увага, такі погляди на майбутнє, як забезпечити майбутнє. І ми знаємо, що Ізраїль вже на початку літа демонстрував нову систему протиракетної оборони. Зараз, буквально восени, на початку осені, Ізраїль демонстрував нову систему протидії безпілотникам за допомогою лазерних пристроїв. Тому там розвиток стрімко відбувається. І проблема, очевидно, лише в тому, що якраз от було зменшено увагу на сьогодення, і тому, власне, відбувся такий провал. Да, жахливий провал, але я гадаю, що Цахал, так би мовити, компенсує це тим, що вони ж вже заявили, що змінять реальність на майбутні 50 років в секторі Гази. Тому подивимося, як це відбуватиметься, але відповідь, мені здається, буде дуже кривава і дуже, я б сказав, більш ніж дзеркальна. Да? Якщо раніше Ізраїль вдавався до таких дзеркальних дій, то зараз, після того, як Хамас, і тут, до речі,
в чому така новина для Ізраїлю і в чому частина шоку Ізраїлю і всього світу? В тому, що оці терористи фактично вони не робили і не роблять різниці між цивільними беззбройними людьми і між військовими. І вони захопили, ми знаємо, багато заручників, і багато людей просто вбивали, і ми це бачили, і бачимо, продовжуємо бачити на багатьох різноманітних відеофіксаціях, да, які демонструються через телеграм-канали або іншим, через інші засоби доставки інформації, будемо так казати. Тому ця ситуація, мені здається, буде дуже серйозно перетравлюватися в Ізраїлі, і відповідь, мені здається, буде дуже, дуже жорстка. І, власне кажучи, ну, єдине, що ми бачимо, що Ізраїль, от в чому проблема, про яку ви згадали, чи є це деградацією, да? Що Ізраїль робив це усе послідовно, але не дуже швидко. І всі ж ми знаємо зараз, що дрони змінили поле бою. Але при цьому навіть і країни НАТО дуже, дуже повільно реагують. І наші бійці, які проходять навчання в країнах НАТО, жаліються про те, що там немає досі програм, власне, аеророзвідки, антидронових оцих речей. І так само Ізраїль. Тобто оця повільність, а треба швидко, стрімко реагувати на нові ідеї, на нове поле бою. І тут, мені здається, якраз Збройні сили України зараз лідують у світі і демонструють своє дійсно лідерство у зміні тактиків, у різноманітних таких речах.